всім, хто дивиться «Вісті ТТБ». Спочатку коротко про головне. Рятувальникам варто бути насторожі. Попереду ускладнення погодних умов. В Україні триває тиждень боротьби з туберкульозом. Чи добуватимуть сланцевий газ на Тернопільщині? З 1 квітня проїзд у маршрутних таксі Тернополя становитиме 2 гривні 50 копійок. Спочатку до вістей з України. Про ситуацію в економіці, а також плани уряду щодо стабільного розвитку держави розповів прем'єр-міністр України Микола Азаров під час спілкування з представниками засобів масової інформації. Урядовець обговорив з журналістами економічну ситуацію в країні та проаналізував дії уряду. Прем'єр констатував, незважаючи на зростання рівня торгівлі до 30%, в країні відбувається процес деіндустріалізації. Тому країні необхідно негайно впроваджувати програму активізації економіки. Уряд завершив розробку програми активізації розвитку економіки України на 2013-2014 роки. У найближчі дні прем'єр планує її підписати. За словами Миколи Азарова, це програма нової індустріалізації країни. Вона передбачає залучення у процеси модернізації країни майже 400 мільярдів гривень інвестиційних ресурсів. Урядовець додав, що близько 50 мільярдів гривень буде направлено на підтримку перспективних галузей розвитку економіки, серед них і сільське господарство. В програмі активізації економіки заложено очень много проектов, связанных с развитием аграрного комплекса. Ну, например, планируется построить и реконструировать 153 животноводческих комплекса, что позволит значительно увеличить производство продукции животноводства в сельскохозяйственных предприятиях. Кроме того, это позволит уменьшить импорт молочных мясных продуктов, создать новые рабочие места. Мы планируем построить овощехранилище емкостью почти 1,5 миллиона тонн хранения. Завдяки програмі активізації Кабмін прогнозує зростання валового внутрішнього продукту у 2013 році в середньому майже на 3,5%, а в 2014-му на 4%. Також урядовці зазначають, реалізація пріоритетних завдань соціально-економічного розвитку у держпрограмі сприятиме забезпеченню підтримки оптимального рівня інфляції в межах 5-6%. Ми хотіли би, щоб от в цій структурі вау внутреннего продукта, большую долю, больший процент занимали отрасли с большой добавленной стоимостью, то есть с большей частью нашего труда. Именно на это нацелено усилия правительства. Но мы разве сидели сложа руки, вот скажем, за истекшие 2 года? Конечно, не сидели сложа руки. Що ж до лютневого зниження оплати за газ, прем'єр-міністр пояснює таку ситуацію великими запасами блакитного палива в підземних сховищах, а також за рахунок не зовсім морозної зими. Голова уряду зазначає, розраховували на сильні морози. Создан був определенний запас газу в газохранилищах на зиму. Ми сходили завжди із того, що а вдруг буде сурова зима. Вдруг вона буде такою, якою була, наприклад, зима прошлого року. І тому, звісно, ми побачили, що ми можемо сэкономить потребление газа, зачем нам его лишнее иметь. И, естественно, вот такая вот, значит, оплата. Наразі Україна веде активні переговори про отримання статусу спостерігача при Митному Союзі, зазначає Микола Азаров. Таким чином Україна матиме можливість на будь-якому етапі, якщо це питання зачіпає наші інтереси, коригувати рішення. А це означає, підкреслив Микола Азаров, що наша держава буде постійно працювати з урядами країн-учасниць Митного Союзу. На його думку, така форма співробітництва з Міжнародною торговою організацією є вигідною для України, оскільки зможе зберегти суверенітет у прийнятті всіх рішень. Це означає, що наш представитель, а мы создадим представительство при таможенном союзе, наш представитель будет участвовать в принятии решений с правом совещательного голоса. То есть он не будет принимать участие в принятии самого решения, но ему будет позволено право высказать нашу позицию. В любом случае, это будет означать такая форма участия, что мы не будем поставлены уже перед фактом. О выработке любого решения Украина будет знать заранее, с момента появления инициативы
по выработке такого решения. Прем'єр-міністр наголосив, що для України співпраця з країнами Митного Союзу є надзвичайно важливою, адже тільки з Росією взаємний товарообіг складає 65 мільярдів доларів, у той час як з ЄС він значно менший. Тобто для нашої економіки це значення товарообороту нормальних торгово-економічних відносин зі країнами Союзу таможенного. Это, если хотите, условие выживания. И те меры, которые иногда страны таможенного союза применяют, защищая свой рынок, очень болезненно сказываются на нашей экономике. Очень болезненно. И поэтому вот за эти годы мы очень серьезные усилия прилагаем к тому, чтобы вот таких мер принималось как можно меньше. А от вступ України до світової організації торгівлі, за словами прем'єра, лише нашкодив тому, аби полиці українських магазинів були заповнені українськими товарами. Нагадаємо, 16 травня 2008 року Україна стала 152-м членом СОТ. Надо уметь защищать свой рынок. Мы его слишком открыли, когда известное соглашение подписали. Знаете, о чем я говорю? Оно было больше на тот момент политическое, чем экономическое. 2008 год, эйфория и так далее. До сих пор мы ощущаем последствия такой открытости рынка. И поэтому на наш рынок в массовом объеме пошел импортный товар, кстати сказать, не всегда хорошего качества. Також прем'єр-міністр зазначив, нещодавно на зустрічі з міністрами і керівниками прес-служби було прийнято чимало рішень щодо відкритості влади. Уряд планує створити графік, за яким журналісти зможуть зустрічатися з міністрами. В свою чергу обіцяє прем'єр-прес-служба Кабміну працюватиме активніше. І до новин краю. Про підготовку до весняного водопілля і проходження льодоходу йшлося під час засідання штабу обласної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Захід провів перший заступник голови облдержадміністрації Микола Головач, який наголосив, що область готова до можливих надзвичайних ситуацій. За словами першого заступника голови облдержадміністрації Миколи Головача, ситуація в області зараз стабільна. Адже спільними зусиллями усіх служб вдалося пережити негоду, яка тримала в облозі область. Працівники служби з надзвичайних ситуацій спрацювали оперативно, близько 100 одиниць техніки задіяли з облавтодору. Проте проїзд до деяких населених пунктів усе ще заблокований. Станом на 15 число в області виникла загроза надзвичайної ситуації. 225 населених пунктів були практично відрізані від сполучення. Було 51 населений пункт, не забезпечено електропостачання. Хочу подякувати всім присутнім керівникам, які присутні на засіданні оперативного штабу, відмітити, що силами бригад обленерго протягом доби забезпечено стабільне постачання електроенергії в усі населені пункти. Однак працівники служби з надзвичайних ситуацій насторожі. Метеорологи прогнозують різкі коливання температур у березні. Вже через два дні на нас знову чекають опади у вигляді мокрого снігу, а 23 березня температура повітря має знизитися. У першій декаді місяця рівень води сягнув небезпечної позначки – більше 550 сантиметрів. Прогнозують підтоплення територій поблизу річок Стрипа і Серед у Бучацькому та Чортківському районах. Проте, чи буде повінь, у більшості випадків залежить від погодних умов. Рівні води на ріках басейну Дністра в межах Тернопільської області переважно близькі до своїх середніх багаторічних значень. Весняна повінь у 2013 році на гірських протоках Дністра і на Дністрі по висоті максимальних рівнів води очікується близькою до середніх багаторічних значень, місцями вищою за них. На лівих протоках переважно дещо нижчою за норму, місцями близькою до неї. На окремих ділянках рік очікується затоплення заплав сільськогосподарських угідь. Рятувальники показали спецтехніку на випадок повені і паводків та запевнили, до цих надзвичайних явищ вони готові. Маючи відповідний досвід за останні роки в області, в нас достатньо техніки для того, щоб проводити такі рятувальні роботи. Крім цього, тут не вся техніка, тому що в нас в Бучацькому гарнізоні дислокується плавучий транспортер, дислокується бати, тягачі, які необхідні, важка техніка, яка необхідна. Також в кожному підрозділі області знаходяться човни, мотопомпи. На засіданні прийняли такі рішення. Місцевим органам виконавчої влади спільно з органами місцевого самоврядування до початку та на період пропуску повені і паводків забезпечити
здійснення постійного моніторингу гідрологічної обстановки в басейнах річок, особливо в місцях, де існує загроза підтоплень населених пунктів. Інформування населення на випадок загрози або виникнення надзвичайних ситуацій, пов'язаних з пропуском повені та паводків. Підготовку до застосування та утримання в готовності наявної інженерної та спеціальної техніки, плавзасобів, в тому числі надувних, мобільного насосного обладнання, автономних джерел електропостачання та пунктів життєзабезпечення населення та особового складу аварійно-рятувальних підрозділів. Також вирішили особливу увагу зосередити на районах підвищеної небезпеки. І далі про погоду. 22 березня очікується ускладнення погодних умов. Сніг уранці та вдень місцями сильний та дуже сильний. Місцями ожеледиться, налипання мокрого снігу на лініях електрозв'язку. Пориви вітру 17-22 метри за секунду. Вранці та вдень місцями до 25 метрів за секунду. Хуртовини. На дорогах ожеледиться. Подібна ситуація уже спостерігалася минулого тижня, повідомляє обласний гідрометцентр. Тернопільська область входить до п'ятірки з найменшою захворюваністю на туберкульоз. Та й смертність від цієї недуги знизилася порівняно із загальнодержавними показниками. Проте лікарі стурбовані зростанням цієї хвороби у школярів. Зокрема, у підлітковому віці. Про це у наступному сюжеті. Своєчасна діагностика та лікування попереджує поширення туберкульозу в області, переконані медики обласного протитуберкульозного диспансеру. Вони кажуть, що саме належне медичне обладнання у їхньому закладі допомагає володіти ситуацією. За словами головного лікаря обласного протитуберкульозного диспансеру Вадима Рудика, завдяки співпраці з фондом Рената Ахметова у 2013 році заклад ще отримує сучасний апарат, який виявлятиме туберкульоз в найкоротший термін. В цьому році ми повинні отримати один із найновіших таких апаратів, який дасть можливість визначати, виявляти мікобактерії туберкульозу в досить короткий термін. Якщо раніше ми виявляли, остаточний діагноз ставився для підтвердження, це місяць-півтора нам потрібно було. Дякуючи тому, що у нас вже зараз є так званий апарат БАКТЕК, який дає можливість до 15 днів виявити наявність мікобактерій туберкульозу у пацієнтів в мокротині, то ці апарати, які в цьому році будуть поставлені в нашу область, також дасть можливість практично до буквально 4-5 годин визначитись із тим, чи є в даного пацієнта мікобактерії туберкульозу, чи ні. А це означає, чи хворий виділяє, чи не виділяє. Якщо діагностувати хворих є можливість, то перебування їх у лікувальному закладі, зокрема з харчуванням і забезпеченням медикаментами, це трохи інша ситуація. Далася в знаки колізія з неприйняттям обласного бюджету. Відтак маємо недостатнє фінансування. Наші пацієнти зараз недоотримують плані і харчування, і медикаментозного забезпечення. Практично по медикаментам ми можемо зараз забезпечити тільки, скажімо, по відділенням нашим тим пацієнтам, які лікуються, це необхідна вкрай екстрена допомога або невідкладна допомога, так називаємо. Тобто закупити препарати саме для цих цілей. Туберкульоз і надалі залишається недугою соціальною. На Тернопільщині понад 50% хворих на сухоти – соціально незахищені люди. Є й серед них такі, кажуть медики, які відмовляються від лікування на відріз. Тому медикам доводиться вдаватися до примусового лікування. Пацієнти, які можуть заразити оточуючих таких пацієнтів, тут же ми повинні готувати документи на подачу в судові наші інстанції, в суд. На протязі, як правило, це в час 2-3 дні, судові інстанції дають нам рішення про те, що такий пацієнт повинен лікуватися примусово. І дякуючи нашим колегам з Міністерства внутрішніх справ, мається на увазі нашу міліцію, разом з дільничними нашими фтизіатрами таких пацієнтів доставляють в Кременець, саме в цей заклад, в ці палати. Особлива частка хворих на туберкульоз у нашому краї – це трудові мігранти. Недугу вони привозять за кордоном. Тут, очевидно, це умови праці і сам фактор перебування за кордоном, можливо, це психологічний фактор. Ну і умови праці, ви знаєте, що наші заробітчани, вони там не розкошують, а
буквально, як нам доводилось розмовляти, це вони і сплять, де попало, і велика скученість там, і холодно, і не завжди вони доїдають. Ось така окрема група. Обласні фтизіатри занепокоєні зростанням захворювання на туберкульоз серед підлітків. Кажуть, вони у групі ризику. Причини появи хвороби пов'язують з перехідним віком. В них є особливості гормональної перебудови організму, і вони дуже сприятливі до туберкульозної інфекції. І у підлітків вже не проводиться проба манту, хоча в 2012 році по області був виданий наказ про проведення підліткам проби манту. Підліткам з 15 років проводиться обов'язкове флюорографічне обстеження – 15 і 17 років. Про структурі захворюваності підлітків. У нас було тільки троє чоловік з бактеріовиділенням. Всі решта були з малими формами, з позалегеневим туберкульозом. Ну, такі особливості їхні. І ще щороку трапляються 2-3 випадки професійних захворювань і серед медичного персоналу, оскільки туберкульозна інфекція дуже легко передається. З 1 квітня 2013 року тариф на послуги з перевезення пасажирів автомобільним транспортом у Тернополі в режимі маршрутного таксі становитиме 2 гривні 50 копійок. Для учнів загальноосвітніх шкіл – вдвічі дешевше – гривню 25. У соціальних автобусах проїзд коштуватиме гривню 50, для учнів та студентів – 75 копійок. Відповідне рішення ухвалили сьогодні на засіданні виконавчого комітету Тернопільської міської ради. Маршрутні таксі за державний кошт повинні перевозити не більше 6 пасажирів-пільговиків безоплатно. Соціальні автобуси у необмеженій кількості. Як ставляться тернополяни до таких змін – дивимось далі. Виконком Тернопільської міської ради прийняв рішення про підняття вартості проїзду до 2,50 з 1 квітня. Ну, мені здається, це рішення безглузде, і це треба враховувати в реальний стан кожного громадянина. І я думаю, що не всі зможуть оплатити таку ціну. З одної сторони, можливо, і добре, з іншої сторони, як подивитись. На теперішній час не дуже так вийде. Солярка, як була, так і є, по-моєму. Сама обслуга теж не підходить. Іноді везуть людей, так як вони казали, не як людей, бо я сам водій, то я трошки працював на тому. Сферику я бачу, яка обслуга, як. А по-друге, не потрібно, якщо не це пішло, то давати кондуктора водій не відвлікати. Чому аварії такі? Він дивиться, щоб взяти гроші і розплатити, а що впереді він не дивиться. А він то везе людей, а не худоб. Якщо б злагу були дороги, ну, звичайно, питань нема. Це пам'ятник не дуже така, але якщо б спробуйте зараз по тим Тернополю їхати. Це ж просто жах, на мою думку. Якщо б, звичайно, якщо б, ну, навіть автобус неможливо стояти, все це їхати. Якщо буде нормальний проїзд, немає дорога, звичайно, то можна бачити. Ясно, але це вже з 1 квітня буде. Ну, якщо буде, то завжди. Ціни по всій країні на проїзд маршрутом таксі. І якщо порівняти з прибутками населення, то прибутки набагато нижчі, ніж в інших містах. Тому вже це геть не доцільно. Я пенсіонерка, я буду їхати безплатно. Но молоді люди, які мають низьку зарплату, ну, я, наприклад, дітка має 1000, працюю в профільній освіти, син має 2000, 2000, двоє дітей, як жити? Зарплату платити і так далі, і так далі. Дуже, я вважаю, що... Задорого, так. Трошки дорого. Трошки дорого. Діло в тому, що в нас не таке велике місто, щоб так багато платити. Видобуток сланцевого газу може бути небезпечним для Тернопільщини, наголосили вчені на громадській раді з питань екології при Державній екологічній інспекції у Тернопільській області. Поклади сланцевих газів на Україні розміщені в Олеському та Юзівському пластах. Юзівська площина охоплює окремі райони Харківської та Донецької областей, Олеська, Львівської, Івано-Франківської і Тернопільської областей. Подробиці у сюжеті.
Українська влада чекає на рішення Львівської та Івано-Франківської областей. Від нього залежатиме, чи добуватимуть сланцеві гази на Західній Україні. Вирішити це питання потрібно і Тернопільській області, адже межують із територією видобутку три райони нашого краю. Наші опоненти кажуть, нам потрібна енергетична незалежність. Так, потрібна, але ж ніхто не каже. Такі основні речі, що у нас фактично шельфи Азовського і Чорного морей не розроблені. Там колосальні поклади того природного газу. Тепер от це. А що має, навіть уже за крайнім випадком, а що буде мати громади від того, що будуть здобуватись? А ніхто не каже, яка буде ціна того газу для населення. Побоювання екологів викликає забруднення водних ресурсів реагентами, які використовують при видобуванні сланцевих газів. Запаси питної води на Тернопільщині невеликі, а використання їх у технічних цілях ставить під загрозу водні ресурси у регіоні. Якщо подивитися статистичні звіти за попередній рік, за 2012 рік, то Тернопільська область займає перше місце в Україні, це 7,3% показників по бактеріологічних змінах у питній воді. Тобто ми собі думаємо, що у нас так все гарно, але якщо почитати оці цифри, нам чомусь страшно. Ми не розуміємо всіх статистичних цифр, але це також прецедент до того, щоб ми гучніше і голосніше про це говорили. Екологи краю закликають до діалогу владу регіону, а також планують ініціювати спільне засідання громадських рад Львівської, Івано-Франківської та Тернопільської областей. Ми тут говоримо, ми обурюємося, ми маємо емоції, але це буде тільки стрясанням повітря, якщо цього не почують ті, хто має почути. А це наші обласні керівники, наші міські, в тому числі керівники, депутати обрані на нашій території, яким ми дали якийсь вотум довіри. Ми повернемося до обговорення цієї теми у наступних передачах. Стежте за анонсами. Те, чого найбільше боялися, не сталося. Усі 9 скульптур геніального Мікеланджело із Галичини Іоанна Георга Пінзеля повернулися на Тернопільщину. Паризькі канікули після тримісячного експонування українських скульптур цього всесвітньо відомого майстра завершилися світовим визнанням. Позаду напружені місяці виснажливої реставрації, консервації і турне до Парижа, де з 22 листопада по 5 лютого в музеї Лувру у залі де ла Шапель експонувалася виставка «Скульптор бароко в Україні в середині 18 століття» Йоганн Георгій Пінзель. На виставці представили 27 творів скульптора з 4 музеїв України. 9 робіт великого майстра відправила до Лувру Тернопільщина. Не поїхав до Франції Пінзелів святий Онуфрій. Майже 2000 кілометрів в одну сторону та десятки років забуття подолали ці українські скульптури. Перевозили їх фурами, кожна в окремому ящику з комфортним клімат-контролем. Везли під охороною у повній таємниці. Виставка викликала чималий ажіотаж. Щось ми вже звикли так, що ми не можемо оцінити, а оцінюємо тоді, коли вже повертається з Європи. Так, це дуже велика подія для міста, для музею, що вперше виставка такого плану була в Луврі і засвідчила про високий рівень культури України, нашої багатої скарбниці національної культури. Над реставрацією скульптур Пінзеля впродовж 2 років працював колектив фахівців Львівської національної галереї мистецтв. На завершальному етапі до них долучилися спеціалісти Національного науково-дослідного реставраційного центру, які працювали впродовж 2 місяців. Художник-реставратор Віталій Миргородський до таких робіт залучався вперше, тому й відповідальність відчував відповідну. Йому, як реставратору іконописного мистецтва, цікаво було торкнутися поліхромної скульптури – та ще й творів майстра зі світовим ім'ям. Роботи, звичайно, повернулися, каже Віталій, але над окремими треба ще попрацювати. Адже 2 місяці, які їм виділили для реставраційних робіт, замало. Цей антипендій і ось ці алегорії – це із Покровської церкви в Бутячі, з одного іконостасу. Ці роботи, в принципі, вони завершені в реставрації. А там є ще робота, над якою я працював, яка зараз
знаходиться в Бучачі, музей віддав в оренду церкві, то вона ще, в принципі, можливо, навіть і потребує реставрації, дуже складна. От, і там є, проводилося дослідження, що там є по тлу запис пізніший. От, і, можливо, пізніше його треба буде розкривати, якщо реставраційна рада вирішить. Ми, ну, з повною відповідальністю можемо заявити, що в прекрасному стані вони були довезені. Тому що можна було б, самі ящики були зроблені, подвійні ящики, і крім того, вони ще оббиті, пил, щоб не попадав пил, ще крім того, ще оббитий темною тканиною. І на тій тканині не було ніяких, навіть ні одного осипання. Звичайно, реставратори з Києва сподіваються, що музейники і надалі витримуватимуть усі необхідні умови для зберігання. А ще їм би хотілося попрацювати з цими експонатами. І не тільки з роботами Пінзеля. Провівши трохи часу серед фондів Тернопільського обласного краєзнавчого музею, були здивовані такою кількістю хороших скульптур у ньому. Вони висловили надію, що у майбутньому Тернопіль матиме музей поліхромної скульптури. Відреставровані скульптури із Тернопільського краєзнавчого музею нині у його фондах. Тому відвідувачі закладу наразі не мають можливості оглянути їх. Ми показали роботи в Луврі, побачили. І дослідники баркової пластики Європи вже знають, що є такий Пінзель. Наша місія перед тим, як ми організували виставку, і Бориса Григоровича, який, на жаль, не дожив до відкриття виставки, було показати Європі Пінзеля, вести його на сторінки світового мистецтва. Тому що побачили всій, весь геній, аналогів якого немає в Європі. Можливо, скульптури виставлять на огляд під час святкування 100-річчя музею, яке відбудеться у травні цього року. Утім, зробити це можна буде тільки за умови оновлення приміщення, в якому їх раніше експонували. Це й буде подарунком тернополянам і гостям до ювілею. Це була остання новина на сьогодні. Гарного вам вечора і до зустрічі у наступних інформаційних випусках.